Ну що ж, а зараз ми таки будемо говорити з експертом уже про правила дорожнього руху, які зміни нас очікують. Це заступник начальника патрульної поліції Івано-Франківську Яна Юносова. Доброго ранку, пані Яна. Доброго ранку. Вітаю. У нас одразу питання. От всім дуже цікаво, відбуваються якісь зміни до правил дорожнього руху. От ми щойно читали статті, де обмеження швидкості, накладання різного штрафу. Ви можете в двох словах, наприклад, для водіїв, які їздять автомобілем, розказати про зміни, які найгучніші? Ви все правильно говорите. Дійсно, будуть зміни, плануються зміни в правила дорожнього руху. Вони ще не затверджені, звичайно, але однак є подання з... Нам дуже подобається, що нас чують, як патрульних поліцейських, так і керівництво, про те, що нам необхідні якісь зміни, необхідні речі впливу для того, аби в подальшому дійсно був реалізований той принцип несення відповідальності, невідворотності, так, відповідальності учасників дорожнього руху у випадку, якщо вони порушують правила. Наразі плануються зміни щодо обмеження швидкісного режиму, дійсно, як ви казали. Також плануються зміни щодо відповідальності за керування транспортним засобом без, коли вже позбавлений водій права керування, оскільки наразі дуже комічна ситуація, коли людину позбавляють права керування, наприклад, там за водіння в нетверезому стані. А в подальшому він може сісти за кермо, і максимум, що він несе відповідальність, то 540 гривень. Я вибачаюсь, але реально для тої людини, яка позбавлена права керування, це значить, що вона вже платила штраф там 10 000 гривень, 200, так, за правопорушення. Мінімальний штраф, який він платив. То для нього не проблема буде 500 гривень ще заплатити. Тому, в принципі, також планується введення ще деяких змін. Наразі, в принципі, все, що ви прочитали, воно так і є, воно анонсовано міністерством, але наразі ще не прийнято. Чи впливає, наприклад, кількість затриманих, кількість укладання актів на правопорушника на зарплату звичайного поліцейського? Ні, не впливає, і особовий склад дуже незадоволений цим. Нема стимулу для працювання і затримування багато-багато людей? Прямо на багато-багато людей немає стимулу, але в них є стимул взагалі працювати. Мені дуже подобається. Так, мені дуже подобається, бо відбір в патрульну поліцію був саме з мотивованих людей. Вони, в принципі, я дуже багато відборів проводила по країні, там весь східний регіон. І я хочу однозначно вам сказати, що не було основною метою червоної лінії, що отримання заробітної плати в людей, коли вони йшли на роботу. Основною метою було те, що вони хочуть гідності, вони хочуть, щоб було дуже круте сервісне обслуговування поліції, вони хотіли змін в країні. Основна мета – це те, що вони хотіли реально змін якихось. Ще читали новину про те, що кожен водій, уже який є, має водійські права, має пройти передатестування, якось так називають. Чи це правда, чи це міф? Наразі планується, що у випадку, якщо впродовж певного терміну, впродовж там 2 років, були, після отримання водійського посвідчення, у вас були адмінправопорушення, тобто вас притягало до відповідальності, то значить, то ви маєте ще щось недовчили, можливо. Але якщо водій зі стажем має великий досвід? Має великий досвід, ви ж розумієте, що наразі, в принципі, це не є таким основним запорукою того, що водій не порушує правила дорожнього руху, на жаль. Я сподіваюся, що це було б так, і мені б хотілося, щоб ніхто не перездавав. У мене самої посвідчення 10-го року, які там безстрокові. Я сподіваюся, що не треба мені буде перездавати додаткове правило дорожнього руху, але я впевнена, що я їх здам. І я сподіваюся, що водії зі стажем, це для них не буде проблемою, тому що вони знають правила дорожнього руху. Чи є діапазон такого вікна, коли закон вступає в дію і ще йде як ознайомчі? Тобто, наприклад, якщо я водій, одразу, якщо затвердять цей законопроект і зміни будуть внесені щодо обмеження швидкості, і я буду їхати по місту, умовно, 60 км за годину, як це дозволялося раніше, і мене зупинить патрульна поліція, і вона має повідомити, що от вже 50, ви порушили, чи одразу накладати на мене правопорушення? Наразі, згідно даного законодавства, яке наразі діє, то я вам можу сказати, що патрульний поліцейський
може одразу вже складати на вас адміністративні матеріали за порушення. Однак патрульна поліція, люди, які в принципі працюють, які розуміють, що є люди, що ну не всі так активно штурмують законодавство, і так само за там в нас відбуваються публікації, звичайно, там щодо того, що плануються зміни. Там ми максимально організовуємо кампанію в засобах масової інформації. Однак патрульні поліцейські розуміють, роз'яснюють законодавство. Ну, нема такого принципової позиції, що одразу всіх треба. Ну, є, якщо це стаття, да, за якою поліцейський уповноважений здійснювати розгляд, то він відповідно може скористатись таким правом та роз'яснити законодавство. Якщо він побачить, оцінить повністю ситуацію, побачить, що дійсно відповідальна людина, то я думаю, що проблеми там немає, в принципі. Нещодавно в патрульній поліції Івано-Франківська пройшов відбір так, нових працівників. Як це все проходило? Скільки людей вже відібрали? Так, наразі дійсно у нас пройшов відбір. У нас заплановано, зараз вже триває друга хвиля даного відбору, тому що потребує управління патрульної поліції ще кадрів. Дійсно, у нас дуже мало екіпажів вже, на 50% зменшилась кількість. І хочу зазначити, що ну, досить велика навантаженість стала на працівників. Відтак ми чекаємо, ще чекаємо заявок, ще чекаємо, що до нас прийдуть люди, які дуже мотивовані на роботу і дійсно мотивовані на зміни не тільки в законодавчій базі, а взагалі в країні. Тому, в принципі, вже в нас більше, ніж 500 анкет було подано. Не всі з них там проходять, оскільки в нас вже декілька етапів пройшло. Там перший етап – це просто треба зареєструватись на сайті, потім принести документи до управління патрульної поліції. Ну, там певний визначений час, який буду запрошувати. Далі пройти тестування на загальні навички, в подальшому. Ну, наразі вже триває етап наступний після тестування на загальні навички – це військово-лікарська комісія. Тобто вони вже ходять по лікарях, вже очікують на проходження подальшого етапу – це фізтести. Тобто вони будуть здавати у нас нормативи, які працівники патрульної поліції здають, побачать себе працівниками вже одразу. І наступний етап вже буде – це психологічне тестування і далі співбесіда. Ну, тобто це не просто пройти в поліцію, я розумію, що треба дійсно хотіти туди потрапити. Чому так поменшало працівників патрульної поліції? Основні причини, чому люди йшли? Ну, нещодавно навіть підписувала обхідний лист працівникові, і основна причина – це, звичайно, незадовільна заробітна плата. Я розумію, що там, ну, на мотивації можна довго працювати, але коли відчуваєш потребу ще годувати там свою родину, то, на жаль, від 8 тисяч це дуже мала заробітна плата. Тобто мінімальна заробітна плата працівника – це 8 тисяч десь приблизно? 8200, так. Ну так, це... Ну, мінімально, да. В подальшому є кар'єрне зростання, звичайно. В подальшому, якщо ти показуєш дуже класно себе на службі, то є можливість стати там командиром роти, заступником командира роти, командиром батальйону, заступником командира батальйону. Також запитують, ну, в подальшому йде наразі, чому потребуються, в принципі, люди в патрульну поліцію. Не просто через те, що в нас зменшилась кількість людей, а через те, що... Ну, люди хочуть зростати, вони переходять там на слідчих в подальшому, їм цікаво займатися оперативною роботою, хтось переходить на керівні посади. Тому ну, є в нас необхідність задля і кар'єрного зростання подальшого. Також у нас розширення відбувається взагалі по області діяльності. У нас планується запускати дорожню поліцію, це поліція, яка буде займатися патрулюванням не тільки в місті Івано-Франківське, а ще й по дорогах державного значення. Тому нам ще треба люди, щоб запустити і дорожню поліцію, і укомплектувати штат. Ну, тобто зміни відбуваються, ми розширюємося, і нам потрібні ще люди, які, в принципі, кар'єрний ріст дуже стрімкий може бути. А чи ведеться статистика або велася, можливо, на кількість селфі з поліцейськими? На кількість селфі? Так, ну, був Боже, такий мейнстрім, всі навіть підходили, всі фотографувалися. Зараз чомусь, був. На жаль, вже люди менше фотографуються. Чи відчуваєте ну, якусь, можливо, вже... Потреби в тому? Потреби в селфі є завжди. Але як от громада реагує вже на нову поліцію? Чи звикли ви, якщо спочатку по-різному та, ставились до поліції, як зараз громада реагує на поліцейських?
переважна більшість тим, з ким працює поліція, я завжди про це кажу на брифінгах, це там частина населення, дуже мала частина населення, яка веде не нормальний спосіб життя, да? Неприємний там для загальної кількості. Тобто це 10% там від усього населення. Оці 10% забивають будні патрульної поліції. Uh-huh. Тобто постійно вони стикаються з маргінальною групою населення, ну так, грубо кажучи. Відтак, хочу сказати, що ну, таких викликів, там, звичайно, там, отримуєш якийсь зворотній зв'язок від нормальних людей, там, яким допомагаєш, але їх дуже мало. Я сподіваюся, що це не загальна картина. Ну, коли ти на лінії, то я можу сказати, що там не відчуваєш такої супер-міга-підтримки від суспільства. Ну, приходиться спілкуватися просто не з тим та, суспільством, але коли ти спілкуєшся, да, але коли ти спілкуєшся в своєму колі або в звичайному нормальному колі людей, то відчувається, що тебе підтримують. Ну, дуже круто. Мені дуже подобається. Якщо говорити про наш регіон, про саме Івано-Франківську область, чи можливо є статистика, які правопорушення є найпопулярнішими, найчастішими на дорозі? Наприклад. Та на дорозі це загальні правопорушення. Паркування, там, невимкнення показника повороту. Крісне, червоне. Так, ну, тобто загальні такі правопорушення. На жовте, на червоне, жовте. Теж заборонений сигнал світофору. Ну, тобто це такі загальні правопорушення, такі дрібні, які, але які там можуть призводити, ну, такий, як проїзд червоне, та, він може призводити до дуже суттєвих наслідків. Вже, та. Тому і відповідальність, я сподіваюся. Ну, дивіться, я просто наразі розумію, що є необхідність там збільшити відповідальність за деякі дійсно правопорушення, такі як да, керування без посвідчення, але необхідно також трошки процедури укоординовувати, щоб вони дійсно працювали, процедури притягнення до відповідальності. Пані Ан, ви кажете, що вас нарешті почули. Тобто, я так розумію, що саме патрульні поліція, працівники, які працюють безпосередньо вже на дорогах, вони подають свої пропозиції вище, і так дійшло, так? О, пропозиції вони вище, у них щодня якісь пропозиції. Звичайно. Окрім цих трьох основних моментів, це підвищення штрафів, обмеження швидкості, і судового там рішення. Mm-hmm. Які ще ви подавали клопотання, а їх не почули? Такі, що не почули. Ну, скоріш за все, це оці процедурні моменти, розумієте? Mm-hmm. Коли, ну, просто ти, коли працюєш на лінії, воно не так відчутно. І не так патрульний знає про, там, ну, знає, звичайно, про деякі нюанси, з якими можна уникнути відповідальності. Хотілося б, щоб ці нюанси також були якось врегульовані законодавчо. Коли, наприклад, за 130 статтею там, притягається до відповідальності за малозначність, ну, закривається провадження. То я вибачаю, звичайно, але ну що там, патрульного поліцейського просто йому, як мінімум, шкода втраченого часу, коли він відпрацював там зміну, це оформлення за керування в транспорт, ну, керування транспортним засобом в стані сп'яніння, воно займає, ну, десь порядка півтори години в середньому. Якщо там а все. Потім далі воно не А далі воно не проходить, ну це дуже великі трудозатрати для нього. Але таких якихось, ну, єдине, що не почули, я ж кажу, це от таких от моментів саме процедурне. Mm-hmm. Але я сподіваюся, що ми почують. Також сподіваємося. У вас є нагода, не знаю, побажати щось всім, настерегти, ну, надумати. Я не хотілося б мені надумлювати. Я розумію, що суспільство в загальній своїй масі, в принципі, дуже адекватне. Вони всі прекрасно, ну, громадяни всі розуміють, що їм далі тут жити в цій країні, їм далі тут працювати. Єдине, що в нас просто із там на минулому тижні було 1100 викликів, і з цих 1100 викликів там 12% це звернення інформаційного характеру. Ну, тобто люди дзвонять, зніміть котика там. Mm-hmm. Ну, у мене такий баба Галя там не продає самогон, він телефонує в поліцію, ще щось. Ну, тобто такі виклики, які дійсно, ну, хотілося б, ви зверталися адресно. Якщо це котик до рятувальної служби. Якщо хтось служби. Хоче дізнатись, да, рік народження Алли Борисівни Пугачової, то треба відповідно зайти в Google, можливо, а не набрати 102. Тобто, щоб не відволікали вас. Звичайно, ну то була дуже велика кількість викликів. Навантаження на екіпажі зростає, викликів не менше, і мені б хотілося, щоб суспільство розуміло важливість тої роботи, що от можливо даний виклик, який він зробить на 102, займе
час, який потребувала якась людина, яка дійсно в біді. Дякую за конструктивну розмову, що ви поділилися новинками на правила дорожнього руху. Нагадаю, з нами була заступник начальника патрульної поліції Івано-Франківську, пані Яна. Дякую вам, чекаємо знову в гості. Дякую. Вам хорошого робочого дня. Дякую. А всім нам позитиву разом з Крябіном. Слухаємо музику.